Відомий боксер з Кременчука Сергій Радченко продовжує допомагати нужденним. Сьогодні волонтери його благодійного фонду «Ми поряд» видали велику кількість продуктових наборів. Чергова гуманітарна видача. Сьогодні у нас співпраця благодійного фонду «Ми поряд» та благодійного фонду «Енеїда». Зараз перша черга маємо 150 продуктових наборів, та ще будемо мати 50, і того буде 200. Продуктові набори дуже вмісткі, є там каша, є там консерва, є там солодощі, є там чай, тому дуже шикарний такий набір. Дуже щасливі, що маємо змогу таке зробити для потребуючих осіб, а конкретно це матері-одиначки, це ВПО та сім'ї загиблих воїнів. Хотіла би сказати, що плануємо допомагати і далі. Зараз чекаємо нашого головного волонтера Сергія Радченка з перемогою, з поверненням і працюємо далі. Слава Україні! Люди вдячні за допомогу, адже відчувають, що у Кременчуці їх підтримують. Мешкаємо тут 2 роки. Місто Кременчук мені подобається як місто. Дитина моя пішла сюди до школи, закінчила вже в цьому році 2-й клас. Хочу подякувати фонду за те, що він такий є, за те, що він допомагає нам, людям, в такий нелегкий для нас час. Єднаємося, адже тільки разом ми можемо здолати ворога. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.